Турнір новий для хмельницьких футболістів. Його започаткували 3 дні тому, каже співорганізатор змагань, футбольний тренер Олександр Бондар. Є велика кількість учасників АТО, але не так багато героїв України. Іван Іванович Зубков – це людина, яка віддала своє життя за нашу державу. Він загинув в Донецькому аеропорту. І що вони з дитячих років формувалися як патріоти держави. Сьогодні заключний день турніру. Серед юнаків 2010 року народження відбулося 3 зустрічі. Першими грають хмельницькі команди «Новатор» та дитячо-юнацький центр «Іскра». «Новаторці» в салатових майках. Вони перемагають у цьому матчі з рахунком 7-2. У другому матчі «Хмельницьке Поділля» грає проти «Спортлідера Плюс». Переможці визначилися в другому таймі. Після нічиї 1-1 переможного гола забиває гравець «Спортлідера» 2-1. За правилами турніру всі команди мають зіграти одна з одною. Тож зараз на полі 2 кам'янець-подільські команди – «Фортеця-1» та «Фортеця-2». «Фортеця-1» її гравці у блакитній формі претендують на лідерство. «Фортеця-1» там більш такі вже досвідчені гравці, вони вже і на чемпіонаті України пограли серед дітей свого відповідного віку. І вони впродовж турніру, ми зіграли 4 гри, і вони отримали 4 свої виграші. Інша «Фортеця», вони там трошки, віковий рік в них менший, вони трошки менші, вони ще адаптуються до всього. Це дербі завершилося перемогою «Фортеці-1» з рахунком 7-3. Ми просто ще піддавались нашій команді, щоб вона теж забила, щоб вона не ображалась. Жалко, шкода. Ну нічого, переживу. Друге місце в віковій групі 2010 року народження посіла хмельницька команда «Спортлідер Плюс» або ж «Сокіл». На третьому місці – хмельницький клуб «Поділля». У молодшій віковій групі перемогла команда хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. У нас було за 3 дні 5 ігор, і ми виграли 3 гри. Друге місце у гравців хмельницької ДЮСШ-2. ДЮСШ-1? Ну ми в неї нічию і зіграли. Бронзовими призерами стали футболісти хмельницького клубу «Поділля». Суддя змагань, співорганізатор турніру Олександр Бондар каже, турнір товариський, його підсумки на жодні рейтинги не впливають, діти набувають тут практики. В такому віці важко. Вони один турнір виграє одна команда, інший турнір виграє інша команда, між собою. Професійний футбол починається з такого віку, і тому такий вік ми запросили. За словами Олександра Бондаря, турнір започаткували спільно Центр допомоги учасникам АТО, Нацполіція та спортивні клуби Хмельницького. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля Центр».